Ми є в регіоні з величезним потенціалом, але дуже загроженим. Загрожений він є через те, що, як ми тут говорили під час цієї зустрічі, через те, що приватизація підприємств певного енергетичного комплексу відбувалася в такий спосіб, що сьогодні ми є заручниками компанії, яка, на жаль, належить людям, які не відстоюють український інтерес. Ця залежність є дуже небезпечною, небезпечною для людей, тому що якщо ми маємо власника, який не відстоює державні інтереси, але якому належать електростанції, які відповідно мають закуповувати вугілля в українських шахт, одного дня цей власник може сказати, я більше не буду брати ваше вугілля, і зупиниться шахти, перестануть працювати люди, люди втратять роботу, втратять заробіток, і крім того, може, що природньо, це призвести до цього вибуху соціального, тобто до напруги всередині самого регіону. Але регіон має величезний потенціал. Тут є абсолютно мотивовані люди. Шахтарі завжди були одними з передових, коли йшлося про відстоювання державних інтересів, і про, в принципі, про прийняття принципових рішень на місцевому рівні. Шахтарі були завжди на передовій. І тому ми маємо мотивоване середовище. Крім того, беззастережно тут є потенціал для розвитку промисловості. І в тому числі, як сьогодні тут було на зустрічі, говорили, це і самі шахти, якщо би їх мудро приватизували, це і відпрацьовані терикони. Але крім того, звичайно, цей регіон має чудову інфраструктуру, яку можна розвивати, землі і багато іншого, що дозволяє вкладати сюди інвестиції і бути цим громадам успішним. Про що говорили? Говорили в основному про співпрацю. Нам треба вирішувати і нагальні питання, і тактичні питання, і стратегічні питання. Стосовно нагальних, це беззастережно. Підтримання зараз вугільної галузі, підтримання працівників – це забезпечення коштів, щоб виплатилися заробітні плати і, можливо, пошук коштів на підвищення заробітної плати в наступному році, а також коштів на реструктуризації. Стосовно більш таких тактичних і стратегічних завдань, ми повинні думати над незалежністю цього регіону від Росії. Йдеться про те, що можна розвивати далі вугільну чи вугільну природну галузь, але уже без прив'язки до цих електростанцій, які були продані, які були приватизовані, або ж розвиток, альтернативний розвиток цього регіону разом із місцевим самоврядуванням. Як я вже казала, я маю величезну повагу до праці освітян, оскільки моя мама понад 40 років працювала в школі тут, у Сокальському районі, в тому числі півтора десятки років в Дрешному школі. І я знаю, якої самовіддачі потребує ця праця і якої можливо роботи над собою вона потребує. Сьогодні, на жаль, ми маємо ту ситуацію, яка була запрограмована, я думаю, давно, ще від початку незалежності, що робота освітян, вона належала до так званої гуманітарної сфери і фінансувалася завжди відповідно за залишковим принципом, як і вся гуманітарна сфера. Для мене вже тепер є дуже чітке розуміння, що освіта – це не гуманітарна сфера. Освіта – це сфера безпеки і оборони. Тому що від того, як ми навчимо дітей у школі, починаючи з дитячого садочку, залежить від того, як ця держава буде виглядати. Змінити суддів, змінити міліціонерів, змінити чиновників неможливо, але можна навчити інших. І вчити їх потрібно зі школи і з дитячого садочка. З цього треба
виходити, і відповідно з цього потребує перегляду і вся система освіти, і в тому числі і фінансування освіти. І дитячої, і позашкільної, і шкільної, і дошкільної, і вищої. Це має, тобто це потребує зовсім іншого підходу, як стратегічний напрямок. Ну, це теж важливо. Бібліотекарі – це є сфера місцевого самоврядування. Це є зовсім інше. Бібліотека – це те, як має розвиватися громада. Не буває громади без бібліотеки. Оце це є один з… Не буває громади без театру, навіть якщо він дуже простий. Так? Не буває громади без бібліотеки. Тому що це те, що робить громаду ним цілим.